Цей куточок харківського екопарку виглядає так, ніби війна вже позаду. Тут діти, що спілкуються зі звірятами. Та ця ідилія оманлива. Кількадесят метрів і ось стрічки, що загороджують небезпечні ділянки. Попередження про міни, побиті снарядами вольєри. В саму будівлю, у кровлю десь 2-3 прильоти, які частково, але дуже-дуже серйозно зруйнували покрівлю будівлі. Тут і були перші загиблі мавпи. Рашисти вбили сотні тварин. Люди, що відчайдушно намагалися врятувати переляканих звірів та птахів, теж гинули та зазнавали поранень. 24-25, коли перші групи дійшли до Харкова, та тут в місті, в посілку в П'ятихатках, точились перші дуже жорсткі бої. Тут були обстріли, дуже гаряче тут було, як для персоналу, так і для тварин. Ситуація ускладнювалася ще й тим, що тварин через постійні обстріли не можна було ані нагодувати, ані напоїти. Лінії електропередач, що живили усю інфраструктуру, також були розтрощені. Перестала поступати електроенергія до екопарку, перестали працювати насоси, подавати воду. Фактично життя зупинилось з цієї миті, тому що знаходиться здесь було дуже, я би сказав, навіть смертельно. Після того, як територію пройшлися сапери, тут нарешті дочекалися електриків. Саме від того, як швидко заживлять екопарк, залежить і його відродження. З електрикою ми відновлюємо роботи. Усі роботи по всіх напрямках – це подача води, це освітлення зон, та запускаємо сюди будівельників, які почнуть демонтажні роботи тих будівель, які затвердило керівництво під демонтаж або реконструкцію. Енергетики пояснюють, хоча ця лінія й доволі коротка, трохи більше як 3 кілометри, зруйнована вона була відсотків на 60, тому швидко повернути струм не вдалося. Це відновлення у нас відбувалося в декілька етапів із-за складності даної місцевості по насиченості, може не стільки мін і взривних речовин, як снаряди не розірвані після прильотів. Тому то, що ми могли безпечно виконати роботи спочатку вдоль Білородської траси, це перший етап був. А от початку другого етапу енергетики чекали близько 3 місяців, адже завести на території екопарку важку техніку та ремонтні бригади було неможливо, доки свою роботу завершать піротехнічні групи. Дана територія, де ми зараз з вами знаходимося, була повністю закрита для виконання робіт і можливості заїзду техніки. Цього тижня підстанцію нарешті заживили, тож можна починати відбудову екопарку. Масштаби руйнувань разючі, тож скільки часу триватиме відновлення, поки говорити зарано. Тож поки завдання – створити умови і до зими повернути у харківський екопарк якомога більше мешканців. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».